Напередодні Великодня рятувальники перевірили пожежну безпеку у храмах обласного центру. Днями фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оглянули храми міста Хмельницького на предмет дотримання правил пожежної безпеки. Перевірили кількість і технічний стан вогнегасників та інших первинних засобів пожежогасіння, евакуаційні шляхи. Усе для того, аби запобігти виникненню надзвичайних подій під час богослужінь, відтак забезпечити громадянам захист. Під час рейдів було перевірено наявність в культових спорудах первинних засобів пожежогасіння, кількість та доступні шляхів евакуації, а також перевірено зовнішнє протипожежне водопостачання. Окрім того, вогнеборці перевірили доступ і стан пожежних гідрантів, що розміщені на території або поблизу храмів. Як з'ясувалося, більшість вододжерел придатні до користування. Утім, проблеми все ж є. Громадяни через незнання час від часу паркують на цих місцях автомобілі. Пожежні гідранти всі позначаються показчиками. Показчики зазвичай вішаються на висоті 2,5-3 метри на будівлях і вказують по стрілочками відстань в метрах. Люки, як правило, всі покрашені в червоний колір. Але багато хто з водіїв не зважає на цей колір і зазвичай паркує туди свої автівки, що знеможливлює доступ до цих гідрантів в випадку надзвичайної ситуації. У період великодніх свят по усій області рятувальники нестимуть посилену варту. Усього до процесу буде залучено 567 рятувальників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та 95 пожежників місцевих пожежних команд. Відповідні рейдові перевірки відбулися у кожному районі області. Служба порятунку Хмельниччини звертається до громадян. Під час відзначення Великодня не втрачайте пильності, дотримуйтесь правил безпечного поводження із відкритим вогнем, а також не забувайте про правила поведінки у натовпі. Пам'ятайте, вогонь несе не лише тепло й очищення, а при неправильному поводженні ще й біду. Вікторія Земба, новини телеканал «Ексклюзив».